И еще раз потянулись, вздохнули и выдохнули. И еще. Ось так радіють літні дніпряни завершенню жорсткого карантину. Бо ж Дніпровський терцентр повертається до нормальної роботи, а його підопічні – до змістовного дозвілля та занять спортом. Серед них і пані Світлана. Каже, з нетерпінням чекала відкриття, адже відвідує центр понад 7 років. Їй тут подобається. І поспілкуватися можна, і здоров'я підтримати. Тут хороші тренажери, хороші тренери. У нас прекрасний доктор-тренер Тетяна Володимирівна. Вона дуже кваліфіцірована, підходить до занять. Ми тут проходимо елементи і цигуна, і йоги, і пілатеса. Ще одна підопічна терцентру Людмила Шуракович розповідає, намагалася займатися фізичними вправами вдома. Однак то зовсім інше, аніж у групі. До того ж, до кожного індивідуальний підхід. Тренери визначають, кому які вправи підходять. Турбуються про здоров'я та самопочуття пенсіонерів. Дотримуються в центрі і всіх карантинних правил. Ми приходимо, все чисто, все убрано, проветрено, стоять санітайзери, тому в цьому плані ми абсолютно спокійні. Ви бачите розмітку в залі, ця дистанція витримується, ми займаємося в масках, в спокійному, підходящому для нас темпі. Спеціаліст постійно нас спрашує, як ми переносимо цю нагрузку, не встали ли ми. Заняття у центрі проходять щодня по 45 хвилин. Перед початком кожному вимірюють температуру та тиск. А на тренуванні присутні тренер та лікар. Фахівці кажуть, комплекс вправ розробляють, враховуючи декілька чинників. У нашому центрі ми розробили елементи лікувальної фізичної вправи, елементи пілатесу, йогалатесу і гімнастики по цигуну, скандинавської ходьби. Вивчили дихальну гімнастику проти коронавірусу, а також внедряємо оздоровчу методику перехворівших коронавірусом. Це реабілітаційні мероприємства, які складаються з фізичних вправ, з фізіотерапевтичних вправ, а також з психоемоціональної корекції. Період локдауну територіальний центр соціального обслуговування був зачинений для відвідувачів, однак робота з підопічними тривала і онлайн. В онлайн-режимі продовжували працювати фахівці, психологи, фахівець з фізичної реабілітації, інструктор з трудової адаптації, з надання консультацій, з проведення занять. Всі чекали цього відкриття і боялися, щоб не продлили цей локдаун. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».